поняла, чого ти до сих пор не в костюмі? Скоро діти приїдуть. Люба, та який костюм? Ми ж їх з відпочинку зустрічаємо, а не в останній путь провожаємо. Вася, не зли мене, пожалуйста, одінь костюм, бігом у хату. Роза. Поняла. Я не поняла, ти одоробла. Ти що, свою тушку ще в костюм не одів, га? Та там штанішки трошки то не сходяться, як декларація у депутата. Може, ну нафіг той костюм, в треніках дітей зустріть, а? Да ща, то ти напрягся, як той індюк, якого зараз будуть різати. Руки ж мать. Жрати треба було менше. Дихать не можу. То не дихай! Ідуть, улипайся, улипайся. Дала тих магнітів на 10 холодильників хватить. Куди їх вішать? Дітки наші любимі, приїздом!